ні поїсти зварити, ні покупатись, ні дітей малих. Просто люди нікому не нужні і ніхто ж, особливо як пенсіонери, особливо на них ноль внимання. Платимо вовремя, все вовремя, нічого, ніяких нарушень з боку жителів не було. Просто ні з того, ні з цього, то вони відключили газ. У нас була проблема, ми 11 днів сиділи без газу. І куди тільки не дзвонили, куди тільки не писали, і ніхто нам не допомагав. Перегорожали дорогу по Панаса Мирного, переживали, і Каплін їздив туди. Зверталися до Полтавгазу, зверталися, до начальника ходили, і приходили, авто пособирали в нас із квартир. Каже, що до Капліна дзвонили, Каплін поміг це все зробити. Благодаря Капліну це все зроблено.